Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка – далі у випуску. Кабмін продовжить адаптивний карантин до серпня. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Він зазначив, така модель довела свою ефективність. Якщо показники захворюваності на COVID-19 в країні починають зростати, обмеження запроваджуються автоматично. Якщо ж ні, країна живе за правилами зеленої зони. Також Шмигаль наголосив, уряд не планує запроваджувати загальнодержавний локдаун. У разі необхідності закриватимуть окремі області. Крім того, якщо до Дня Незалежності вдасться провакцинувати більшість українців, Кабмін шукатиме варіанти пом'якшення карантину. За минулу добу в Україні імунізували понад 2 тисячі людей. Загалом, з початку вакцинальної кампанії щеплення отримали майже 900 тисяч українців. 42 мільйона доз – це та кількість вакцин, якої достатньо для того, щоб більшість дорослого населення України щепити вже в цьому році. Але ми не збираємось зупинятися. Ми хочемо цю кількість довести до 48 мільйонів доз. Це для проведення щеплень 70% дорослого населення України. У МОЗ кажуть, Україна пройшла третю хвилю пандемії, натомість розслаблятися не варто, бо зберігається загроза четвертої. Хоча наразі жоден регіон не входить до червоної карантинної зони. Загалом, за попередню добу в країні зафіксували понад 2200 захворілих на COVID-19. Ушпиталили більше як 1000 українців. В антилідерах Донецька, Харківська, Запорізька, Миколаївська та Дніпропетровська області. У нашому регіоні діагностували 191 новий випадок хвороби. Найбільше заражених в обласному центрі, Павлограді, Марганці та Кривому Розі. Зокрема, у Дніпрі понад 60 інфікованих. Наразі майже понад 48,5 тисяч дніпрян одужали. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5608 пацієнтів з ковід. На стаціонарному лікуванні 683 пацієнти. Валюта додала в ціні, кажуть фінансові експерти. Після святкових вихідних в країні відновлюється економічне життя, починає працювати бізнес. Тож попит на долар та євро збільшився і, як наслідок, курс виріс. Хоч і не набагато. Щодо прогнозів, то підстав для хвилювання немає, відзначають фахівці. У найближчі 2-3 місяці різких стрибків на ринку купівлі-продажу валюти не прогнозують. Я вважаю, що до жовтня до листопада місяця курс національної валюти буде такий, який запланований в законі України про державний бюджет, а це приблизно 28-29 гривень за один американський долар. Із вдячністю та шаною заходи до Дня пам'яті та примирення і 76-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні пройшли і в Кам'янському. У місті традиційно поклали квіти до меморіалів загиблим воїнам та привітали ветеранів бойових дій. Їх у місті залишилося в живих небагато. Одна з найбільш кривавих в історії людства – Друга світова війна. Перемога в ній дорого коштувала і Україні. Лише за офіційними підрахунками на полях битв загинули 10 мільйонів українців. Тож у ці травневі дні згадують загиблих на фронтах, тих, хто побував в концтаборах, а також відвідують тих, хто пройшов горнило війни і повернувся живим. Привітали ветеранів зі святом перемоги і в Кам'янському. Зі святом. Спасибо. Хочу побажати вам здоров'ячко, терпіння. Дякую. І бути такими, як бодрими, добрими. Дякую. Григорію Захаровичу 97 років. Колишній солдат пам'ятає роки війни так, наче це було вчора. Війна вкрала, каже, не лише молодість, але й підірвала здоров'я. На фронті отримав контузію та частково втратив слух. Як вже взяли Кенігсберг, то вже тоді нас відправили на Дальній Восток. У Манчжурії були. Нас везли ешелоном. От. Якраз 1 мая ночі їдемо, а днем де-небудь загонять, стоїмо, щоб менше бачили люди. Помню озеро Ханка, купалися вже, ну вода холодна, ну солдатам не холодно. З подарунками та побажаннями гості завітали й до Ольги Сергіївни Нежумирі. Вона й до сьогодні, попри вік, каже, її син залишається справжньою бойовою жінкою. Здоров'я, продовження. Як ви хочете свою життя, щоб вона була у вас всіх хороша, ну, лучше всіх.
польською пройшла війну з 39-го року, потім отечественною. Аж до 47-го року вона служила у воїнській часті. Демобілізувалась лейтенантом медицинської служби. У Кам'янському відвідини ветеранів напередодні Дня пам'яті та примирення, також Дня перемоги над нацизмом. У Другій світовій війні – добра традиція. Представники міської влади привітали учасників бойових дій зі святом, вручили квіти та продуктові набори. Ці люди заслуговують на увагу і пошану, тому що вони пережили лихоліття війни, приймали безпосередню участь у бойових діях. Тому ми повинні вшановувати і пам'ятати про них завжди. Цього року представники місцевої влади та фахівці територіальних центрів відвідали понад 40 ветеранів Другої світової війни. А загалом у місті мешкає майже 5 тисяч ветеранів. Більшість з них – це учасники бойових дій на сході України. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Дякуємо за перемогу, дякуємо за життя. 9 травня у Дніпрі відбувся традиційний автопробіг, присвячений черговій річниці перемоги над нацизмом. Акцію ініціювала політична партія «Опозиційна платформа за життя». Подробиці у нашому сюжеті. Сотня машин з прапорами і щасливі посмішки на обличчях. У Дніпрі вже вдруге пройшов традиційний автопробіг до Дня перемоги. Його ініціювала політична партія «Опозиційна платформа за життя». Через карантин святкування не було таким масштабним, як зазвичай, кажуть організатори. Однак їм вдалося створити теплу і по-справжньому святкову атмосферу. День Победы – це праздник для цілих народів. Спасибо за победу, спасибо за життя. Ці слова написані на наших флагах. Ці слова, вони в наших серцях. Автопробег – это для нас с вами возможность, знаете, вот создать праздник и выразить свое отношение к этому дню, к этой дате. Серед учасників автопробігу і Андрій Гладкий. Він вже вдруге бере в ньому участь. Для мене це праздник душі. Це благодарність нашим дідам, всім тим, хто приймав участь в освобожденні от нацистських захватчиків, в частності, міста Дніпра, всієї країни. Я іскренне благодарен. На фестивальний причал з'їхалося 8 автомобільних колон з різних районів міста. Тут, об'єднавшись у загальну колону довжиною у понад 2 кілометри, учасники автопробігу рушили набережною перемоги. Фінішував автопробіг поблизу меморіальної стели на бульварі Слави на житловому масиві «Перемога 6». Праздник 9 мая – це святой праздник для всіх нас. Наші отці всі пройшли це горнило. Мой отец дійшов від Курської дуги до Берліна, брав рейстаг, водружав там знамя. Тому я завжди вважаю, що должен віддати честь пам'яті в цей день. Автопробіг «Дякуємо за перемогу, дякуємо за життя» цього року пройшов у 14 населених пунктах області. Фінальна точка у Дніпрі мала символічне значення. Житло-масив названо в честь 30-річчя Великої перемоги. Я хочу пожелати всім нам, щоб і через десятки років в честь цієї великої перемоги називались міста, відкриття, житло-масиви. Я очень хочу, чтобы этой победе наши дети посвящали свои достижения. Те достижения, которыми и они, и мы сможем гордиться. Мария Требушенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання новина на цю годину. Я з вами прощаюся та нагадую, більше читати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Я з вами прощаюся. Залишайтеся з відкритим та нехай буде день сповнений натхненням.